привіт всім. Як ви бачите, коло мене Шані нема. Бо ми вже погуляли із Шанією. А зараз я чешу в поліклініку на процедури. Хожу вже другий тиждень. Навіть третій вже. От. Так що Шаня вдома, а я без неї іду. Процедури у мене у фізкабінеті. Мою шию процедурять. Там дві процедури у мене. Магнітотерапія і ще якась. Мене такими паличками водять, а мене як током б'є. Я не знаю. Там написано, лікарі, знаєте, як пишуть. Нічого розібрати не можна. Там і написано, як називається. Ну, я навіть не вникала. От так. Так що, ось дуб посадили. Іду. Пішки хожу. Це не так далеко. О, так що, у мене друга процедура. Одна з Шанею гуляє, і одна без Шані. Поліклініку. Ще сьогодні і завтра мені сходить. От. Листя на деяких деревах уже опало, на деяких ще тримається. Зато на землі листя багато. Жовтий колір прикрашає. Навіть колір обличчя міняється. Воно відсвічує від листя. І листя більш приємні. Ми тут не раз гуляли з вами. Тут тихенько так. Вулиці за домами, так що не чуть гулу машин. І приємно. Камера у мене, як завжди, труситься. Не вмію я плавно ходити. З підстрибом у мене. Мені остогидло вже ходити на ці процедури. Але треба добити до кінця. І тоді до лікаря йти на прийом фізіотерапевта. І, можливо, він ще щось мені назначить. Тут саме головне, коли йду і коли на процедурі. Бо мені в один кабінет треба йти, а тоді в інший. Щоб повітряної тривоги не було. Бо коли повітряна тривога, треба спускатися. Там у них є в підвалі сховище. Ну, в общем, процедури припиняються, і лікарі не приймають, і, звичайно, не хочеться затримуватися там довго. Через те, я кожен раз, коли виходжу після процедури, говорю, слава Богу, не було тривоги. А якщо вранці буває, і останнім часом у нас дуже часто, то я вдома чекаю. Закінчилось, відбій зробили, і тоді тільки направляюся в поліклініку. Більшу частину дороги я вже пройшла. Ось це у нас тут роддом, а там далі поліклініка. Поки за деревами її не видно. Ось там стрічка, де повідомляють, скільки за минулу добу народилось діток. Народилось 6 дівчаток і 5 хлопчиків. Ну, ось і поліклініка. Вона достатньо молода. За Кучми її відкривали, бо він ще був на відкритті.
16 тисяч. Я пам'ятаю, показували по телевізору, піарився. Яка красуня, Бориска. Ну, ти все, я вільна. Навіть не знаю, скільки потрачено часу. От. Саме головне, що не було повітряної тривоги. Це саме головне. Ось там за деревами церква. Наша поліклініка відрізняється від тих старих радянських, де коридор і направо, і наліво кабінети. Тут у нас дуже широкі коридори, повітря багато, а зараз опалення нема, так холоднувато там. І так по кругу йде, якось так посередині там. Так, як би сказати, ну, як яма, над нею купол, і кругом йдуть кабінети. І так через всі поверхи. Мені здається, там 6 поверхів. Ліфти працюють. Ну, всередині гарно. А з надвору вже облуплюється. Як завжди, плитка падає. Так що така вона більш сучасна у нас. Капуста красива яка. Зараз перейду дорогу, і звідти я йшла, а тепер піду туди. Іду помаленьку, не спіша, а куди мені спішить? Шаня дочекається. Тут щось не повезло людям. Там я бачила, стоїть машина, питна вода написано, і багато людей, ремонтників. Щось прорвало. І, мабуть, сидять без води. А, це... Звичайно, що не комишлю. Так, скоро до підземного переходу доберуся. Ну, трохи розкажу про своє життя, буття. Нічого такого кардинального немає в житті, щоб змінилося. Чоловік на роботу ходить, ми з Шанією вдома. Потроху в шию. Я нічого не показую. Мені й не хочеться знімати, якщо чесно. Я вибачаюсь перед тими, хто просив, щоб я знімала. Ну я шию
без напруги, а так мені наче хтось через плече дивиться, коли приходиться знімати. От. Так що шию помаленьку. Ось домашній костюм закінчила вчора. Віки. Вчора розкроїла Насті, типа піжами, тільки дома, щоб ходити. Трикотаж з начосом. Ну, в общем, сьогодні, завтра, не знаю, може і сьогодні закінчу. Там швидко воно шиється. На цей, на оверлок кину оверлоком. Пройдусь. От. Десь, правда, Настя повинна під'їхати до нас в гості. Так, звичайно, що відволіче, мабуть. Ну, в общем, не сьогодні, так завтра закінчу. Ну, так помаленьку живемо. Якби ще в нас було все благополучно, а то ракетні обстріли по інфраструктурі, і ми, буває, сидимо без світла. Відмикають на 4 години, на 5. Два тижні назад, в понеділок, ми сиділи 8 годин без світла. Тоді був такий масований обстріл, ПТЕЦ. Ну, в общем, по всіх таких об'єктах. Хочуть нас заморозити, щоб ми з голоду вмерли, замерзли. Ну от, так, такий напрямок у них. Знищувати нас. Але ми не здаємося, все буде добре. Нас не перемогти. Ми, українці, незламні. Чим більше нас зажимати, тим більше ми сопротивляємося. От. Так, там є світло в орнаменті. Бо якщо є світло в орнаменті, значить і в нас вдома є світло. Так, пішла я підземний перехід. Ну, і покажусь вам на камеру. П'ятницю стрижечку зробили мені мій майстер, до якої я хожу постійно. От. І так вона гарненько мене оболванила. Мені дуже подобається, як лежить волосся. От. Отак. Ну, мені здається, нічого нового. Ну, якось трохи вона кожен раз і щось таке інакше. Навіть чоловік прийшов і каже, а якась інша у тебе стрижка. Я говорю, да вона трохи наче як так зробила, що в мене тут так, затилочок, ще укладку так зробила. Ох, так що я дуже задоволена цією стрижкою. От, це місяців на два мені хватить. Бо вже така запустилася, вже і сережок не видно, так сказати. Ну, під горку так трохи аж втомилася. Ну що, на цьому буду завершувати своє відео. Коротеньке, я думаю, буде. Ну, появилася я в ефірі, бо мені вже писали, де я пропала, чи зі мною все добре. Нікуди ми не збираємося їхати, ми залишаємося тут. Тим паче за кордон. Ми залишаємося в Україні. Україна помре, і ми помремо, якщо що, разом з Україною.
От. Так що бувайте, морду наїла, поправилась дуже. Бувайте здорові, мирного неба нам, да і всім. І буде бажання, буду знімати і надалі відео. Може, рідко буду виходити, але все-таки буду виходити. Так що не ображайтесь і до нових зустрічей. Пока-пока.